По всій території України нараховується 116 тисяч житлових будинків, які зазнали збитків під час війни. А закон про компенсацію за зруйноване внаслідок бойових дій житло досі не ухвалили. Втім, українці мають ще одну можливість відремонтувати свою оселю за допомогою програми «Відновий дім», яку запустив фонд енергоефективності разом із закордонними партнерами. Хто може отримати кошти на відновлення та як працює програма – дивіться далі у сюжеті. Голова громадської спілки ОСББ «Ірпіня» Руслан Шевчук каже, що ще з початку квітня мешканці власними силами почали відновлювати домівки. Грошей на ремонт не вистачало, тож деякі з них звернулись за допомогою до фонду енергоефективності, який і розробив програму «Віднови дім» для будинків, що мають ОСББ. Багато хто головні свої пошкодження ліквідували самотужки. Це правда, тому що часу не було, коли ждати, коли були дощі, особливо коли дахів нема. Коли порахували, то треба для того, щоб відновити будинок, скинутись було по 26 тисяч доларів. За словами пана Руслана, 14 будинків вже подали заявку на грант «Віднови дім». Програма поки працюватиме у тестовому режимі і діятиме в 4 областях – Київській, Житомирській, Сумській та Чернігівській. Тобто на сьогоднішній день ми повинні відтестувати, як проходять процедури. Тому ми зараз відтестувати на цих 4 областях, вони не в окупації, і тому ми розуміємо, що вже ми можемо розпочати по цих конкретних областях відновлювати будинки, де не пошкоджені несучі конструкції. Але я вам ще раз скажу, я сказала, ми будемо відновлювати всю Україну. Програма реалізується за підтримки Міжнародної фінансової корпорації IFC, урядами України та Німеччини, а також Європейським Союзом. Посол Європейського Союзу в Україні Маті Масікас каже, що для початку на програму виділили 25 мільйонів євро. Ми змінили призначення наших коштів. Від підвищення енергоефективності будівель ми спрямовуємо свої сили на те, аби відбудувати ці будинки по максимуму і зробити їх придатними в умовах зими. Кошти вже виділені, Європейський Союз не вимагатиме їх повернення. Коштами програми розпоряджається фонд енергоефективності. За правилами, переможці гранту отримують 70% авансом на закупівлю матеріалу та ремонтні роботи, а по закінченню робіт фонд виплатить залишок суми. У Міністерстві розвитку громад території України заявляють, що учасниками програми можуть бути лише ті будинки, які потребують ремонту, а не повного відновлення. Це напрямки утеплення, заміна фасадів, вікон, дахів, будівель, тих будинків, які мають пошкодження, але ще придатні до відновлення. Ми розуміємо, що, на жаль, залишилось тільки фундамент, ці будівлі не можуть бути учасниками нашого проєкту. Процедура оформлення заявки максимально проста та не потребує багато часу. Потрібно зробити акт обстеження технічний, прийняти рішення на ОСББ, подати заявку, підписати договір з підрядником, отримати кошти і завершити виконання проєкту. Фонд енергоефективності передбачає, що за допомогою цієї програми в Україні відремонтують 200 багатоквартирних будинків. А якщо пілотну версію «Віднови дім» вдасться успішно реалізувати, фінансування збільшать. Вікторія Бєлік, новини «Правда тут».